Дуже дякую за ваше представлення. Дайте мені інструменти. Фантастика бути тут. Дякую, що зібралися. Ви вже довго тут сидите, так чи не так? І тут якось затепло. Це дуже гарний початок нашого виступу. Фантастичне місце. Мене попросили 40 хвилин з вами говорити, плюс-мінус. Говорити про тему, яка в нас важлива сьогодні. Це громада. Я походжу з компанії Hennig Larsen. Ми знаходимося в Копенгагені, в Данії. І ми віримо, що треба цікавитися, дізнаватися, винаходити. Про це й поговоримо. Я поговорю про те, як ми працюємо. Я поговорю про те, у що ми віримо, і поговорю про те, які проекти ми робили. Але на початку хочу ось тут показати. Я приїхав в Сан-Пауло. Півтора роки плюс-мінус назад, ранок, пів на шосту ранку, сильний дощ, а потім злива. І дивився на людей, і вони якось трошки запереживали. Це Копенгаген за рік до того. У нас була перша злива, була найсильніша за 100 років. Залило весь центр міста за пару годин. Досить сильна злива, по суті, паралізувала майже все. Hennig Larsen, ми говоримо про дизайн для людей. Ми завжди цим займалися, ми плануємо свій дизайн на рівні очей. Але останні 7 років плюс-мінус оця пані стала для нас дуже важливою. Вона привертала увагу всіх наших 6 офісів. Бо наша компанія в різних країнах, в різних частинах світу, у нас 6 офісів по всьому світі, ми краще можемо розуміти виклики, проблеми цієї пані. І ось ці виклики включають такі, наприклад, як нам жити, діяти в час багатосторонніх змін. І нам це треба робити через співпрацю. Як працювати разом між собою, з клієнтами, як працювати з людьми, які будуть частиною наших проєктів, як використовувати їх. А з іншого боку, як нам долати наше сміття, тверді побутові відходи. І як краще розуміти, як по-новому використовувати, наприклад, старі структури, ось такі, або території старі, як оця, в якій ми знаходимося. Як по-новому долати проблеми мобільності в містах. Ми бачили вже різні аспекти і наслідки проблем мобільності в містах. Ми можемо долати цю проблему через ущільнення, добре ущільнення. Це Китай, Шенчжен. Новий район. Але нас що цікавить? Ми зробили промінаду і громадські простори в центрі, в серці концепції цього проєкту. Нам також потрібний доступ до чистого повітря. Наприклад, працюючи з мікрокліматом по-новому, ззовні і зсередини. Нерівність, вона буде продовжувати збільшуватися. Нам треба будувати громаду і дивитися, як наші будівлі зможуть підсилювати громаду по-різному. Питання таке, чи це буде моїм майбутнім, вашим майбутнім? Я сподіваюся, що ні. І відповідь – це об'єднатися з природою в усьому, що ми робимо. Тому що
природа має силу, таку, яку навіть словами не змалюєш. Вона робить нас і щасливішими, і здоровішими, і їй важливо передати і дітям, щоб навіть в центрі міста вони були близькі до природи. Проста річ, але надзвичайно важливо. А також мати людський масштаб. Як будувати людський масштаб різними шляхами, і не тільки ззовні, але й всередині. Це дуже важливо для тих проєктів, які ми робимо. А також створювати відчуття місця, де ми є, куди ми йдемо, де ми працюємо, щоб ми мали з'єднання з місцевою громадою, з місцевим насліддям. І де ми є? Ми є ось тут. Це бухта Копенгагена. Дуже багато подібностей до Києва, тобто є річка, проходить через місто. Що цікаво, то ми всюди їдемо велосипедами. Це літо, правда, але також і зимою. Взимку ми на велосипеді. Завжди. Я думаю, є така скандинавська ментальність. Вона стосується того, як ми працюємо. Скандинавська ментальність, скандинавський дизайн дуже стосується доступності і рівності. Проєкт «Бухта», над яким ми працюємо вже довгий час, і минулого року в тому числі, стосується Данської бухти і портова частина. Я тільки пару слайдів тут поставив. Взагалі-то є повна презентація проєкту, але тут дуже багато спільного між тим, над чим працюємо ми, і тим, над чим працюєте ви. У нас отака мрія про нашу бухту. Але це масивний генплан. І ми задіємо і міську владу, і людей, і всіх на світі. А ось і також є в нас багато часу на реалізацію, але ми дуже інтенсивно працюємо, щоб зберегти старі будівлі. І запуск насправді відтермінований. Треба створити нову ідентичність до початку будівництва. Бачите, земля, вона дуже забруднена. А от соняшник, він чистить землю, тому я і поставив його сюди. Треба прийняти історію, показати, де ми можемо частково будівлі зберегти і показати, вказати зони, де люди можуть спілкуватися, зустрічатися. Це створює каталізатор різних видів громадського життя навколо цієї території. Взаємодіючи з великими просторами і, можливо, переходити і в інші публічні зони. Таким чином ми можемо поєднувати старі будівлі з новими. Саме така будівля, яку ми побачили. Ми намагалися поєднати стару структуру з новими топологіями. Наприклад, поєднати офіс з житловий простір і офісний простір. І цей план, програма, над якою ми зараз працюємо, на мою думку, є дуже важливою. Цей напрямок необхідний для багатьох проєктів відновлення бухтових зон, портових зон. Є програма, є масштаб для різного використання і різних людей. Ми також розмаїття людей. І це наш офіс в Копенгагені. Насправді, у нас 7 офісів, 325 людей, які працюють в 32 національностей в 20 країнах. З країн. В 59-му році ми були запущені. І нас завжди така цікавість запускала, як технологічні рішення можна використовувати для подолання проблем, викликів і
складних ситуацій, замість того, щоб тікати. Ми працюємо в інтегрованих студіях компанії, працюючи над сталим розвитком, міським дизайном, ландшафтним дизайном, ну і архітектурою. Ми говоримо, що наш дизайн базується на знаннях. Ми будуємо розумно і тому спочатку думаємо, а потім малюємо. Це наша робота разом з міським департаментом сталого розвитку. Поєднуємо інженерну роботу, архітектурну, бо маємо основний принцип використовувати денне світло. І вся архітектура, і моделі використання, компоненти, інструменти, вони будуються навколо того, щоб робити будівлю енергоефективною і сталою. Це, можливо, Smart City, воно вже набридло у всіх на слуху, або розумна будівля, але цікава концепція. Насправді вона не корисна взагалі, поки немає визначення, що це є і як цим користуватися, і взагалі, чому воно так називається. Просто круте слово, модне. Тому ми намагаємося застосовувати знання і ціль, дослідження проводимо в нашому відділі сталого розвитку. Дивимося на мікроклімат, фасадний дизайн, спільний простір, великі дані, сонячне світло, штучне світло, матеріали і акустичний дизайн. Ви це дуже добре знаєте, я певний. Хто з вас архітектори? Підніміть руку. Архітектори, підніміть руку. Хто з вас розробники? Творчий процес. Ну, ми про цей слайд можемо пізніше поговорити, але так іноді виглядає робочий процес. Звичайно, у деяких виглядає так процес. Але дуже часто ми хочемо подолати такий творчий процес і перейти до іншого. У нас процес планування має три частини. Ми збираємо дані, досліджуємо, потім вивчаємо і вибираємо, і виробляємо, і представляємо. Спочатку проводимо збір даних, потім аналіз, потім статична концепція, потім це тоді, коли ми намагаємося відпрацювати з партнерами, клієнтами для того, щоб знайти спільну землю, спільну територію, де ми можемо знайти найважливіші речі, над якими будемо працювати. Бо наш клієнт краще знає свій бізнес, а ми добре знаємо свою справу. Нам треба послухати, зрозуміти і знайти спільний знаменник, що для нас найважливіше. Так це виглядає в нашому комп'ютері. Коли ми проводимо дослідження, то саме так це виглядає, коли ми це роздрукували і ведемо діалог в офісі з спеціалістами. Тобто, наш офіс такий, що ми проводимо діалог. І все базується на діалогі. Ми завжди заставимо собі запитання, як підсилити ефективність бізнесу клієнта і додати певну цінність, яка тільки від нас походить. Ми знання перетворюємо на результати. Це означає, що ми ставимо важливі запитання. Які твої мрії, які ваші бачення, цілі, яку історію розповідаєте, які у вас знання і чим ви мірюєте. А факти, які ми створюємо, і як це впливає на людей, на культуру, на громади, на сталий розвиток, на утримання і на цінність. І в кінці ми проєктуємо. І це дуже також важливий процес, який проходить багато змін, етапів, дисциплінована модель роботи. Коли є достатньо дисципліни, то можна і часу знайти достатньо для правильних речей. Наш підхід базується на знаннях, на поставлення якості і художньої, і професійної. І як же архітектор може змінити життя на краще? А це через роботу з громадою. Ми дуже віримо, що людська взаємодія, вона дуже важлива для роботи, яку ми робимо. І це створює простір для колективного досвіду. Це насправді парковка Пітю. Там дуже мало гір. І тому прямо в центрі міста
парковка побудована так багатоповерхова, щоб не руйнувати місто. Ми використали дерево. Цей матеріал легко відчувати. Дерево не набридає, не руйнує. А там дуже довга зима, і тому ми зробили схил. А також проводимо важливий фестиваль в Швеції, коли це стає сценою влітку. Парковка. Людська взаємодія – це музей Мосгард в Данії. Це піднята земля. Музей, який показує початок життя, багато історичних знахідок, які там зберігаються і показують про історію людства. І вони всі знайдені в землі, правда? Але люди стали використовувати цю територію набагато більше, ніж ми сподівалися. Цей музей, але дах став додатковою цінністю для різних завдань і різного спілкування. Взаємодія людей – це важлива частина нашого дослідження, співтворіння і нових технологій. Візьмо Опсала. Це мерія в міста Опсала в Швеції. Ми поєднали технології CFD симуляція. Це прораховування гідродинаміки. Ми таким чином вимірюємо потенціали для цих людей, які працюють на морі, а потім через VR-технології даємо можливість всім відчути. А це акустика. Ми повинні були розуміти, як буде працювати акустика в цій мері, для того, щоб всім було зручно, щоб було не заголосно, або зрозуміло навіть і в тих матеріалах, які ми використовуємо. І тут принципово показано, через CFD-симуляцію показано, як буде рухатися сигнал звука і яким чином буде працювати звук в цьому в цій мері. Звук виключений. Да? Отак ми працюємо з клієнтом. Ми різні. Можете підсилити звук? Так от, ми працювали з різними матеріалами і проводили різні моделювання для того, щоб відчути, де що буде чути. Бачите, змінюється від матеріалу і акустика. Що буде корисно, що буде не дуже корисно для цієї для цього місця, для цієї будівлі. Ми можемо в реальному часі з клієнтами відтестувати різні матеріали. Спеціалісти з акустики і з комп'ютерних технологій працювали разом з архітекторами. Ми робимо проектування для громад, а не для організацій. Ми хочемо бути відкриті і хочемо стимулювати неочікуване. Але також дуже цікаво бути гіперлокальним. Це дуже важливо для міжнародної практики проєктування, і зараз на це багато хто звертає увагу. Як це перенести в наш проєкт, щоб всі співпрацювали? Це робиться по світі. Для того, щоб створити додаткову цінність, але також створити власність, належність людям, які будуть працювати в цьому в цій новій будівлі. Наприклад, мерія на островах Феро 750 квадратних метрів. Будівля закінчена в минулому році. Це мерія двох містечок, які тут поєднані. Бо з одної сторони ріки одне містечко, з іншого інше. І спільна мерія. І треба було для цих островів зробити важливий дизайн, де землю кладуть на дахи, а потім чорні кольори застосовувати треба було.
І цей тунель з зеленим дахом – це міст між двома громадами, але не тільки. Ви можете бачити, це те, що відображає життя громад. І ця будівля також вшановує такий нордичний ландшафт і традиційні дахи з трави, які використовуються в цій території. А всередині люди, які живуть там і працюють, завжди розуміють, де вони є. Їм нагадується, що вони є і хто вони є. І коли вони планують життя, вони можуть бачити те, що їх розділило у річку. Але це також їхня спільна територія. Це є один стіл для прийняття рішень, який дає погляд на річку. В цій мері. Бачите, яким чином можна працювати і згори, і внизу, і назовні. Це було трошки про вступ, як ми працюємо, а також маленький погляд на проєкти, які тут пов'язані. Перший проєкт, який я покажу, він стосується нового громадського центру в місті Етобікок в Канаді, біля Торонто. Там дуже суворі вітри бувають, холодні вітри, що робить життя дуже холодним довгий час року. Це наша ділянка. Є дуже багато інфраструктури, вже є дуже багато жахливих висоток, індустріальна зона. І як тут створити громадський центр? По суті, ми вийшли і почали міряти. Це Якоб, який очолює наш відділ сталого розвитку, і ми тут побачили аналіз комфорту, що 6% часу в році буде за спекотно, а 34% часу буде комфортно, а 60% за холодно. В громадському центрі ви не можете виходити на вулицю, бо там холодно, захолодно і стає складно працювати. Тому, що це практично означає? Вам треба на ділянці, це така наша була початкова ситуація, розуміючи мікроклімат і працюючи з ним, треба було створити можливість отримати громадську площу перед об'ємом. Це наша амбіція. Амбіція, з якою ми обережно попрацювали, подивившись на мікроклімат, коли домінуючий вітер іде звідси, і яким чином також сонце рухається цією ділянкою. Результат такий, що цей об'єм ось тут, в нормальний день, звичайний весняний день, буде мати 5 градусів тут, плюс 5 тут, плюс 20, ну відчуття таке, перед будівлею. І ця площа відокремлена дозволила нам додати ще 50 днів комфорту. Тобто продовжується відчуття літа, а це дуже важливий фактор, не тільки для громадського центру, який знаходиться в тому місці, при таких поганих умовах навколо, але також досягається ціль зниження енергоспоживання, оптимізація використання будівлі і виробництво додаткової енергії. Але тут не тільки наука. Справа, що ми тут намагаємося знайти зв'язок з культурною спадщиною. Тут не Манхеттен, тут багато, хоча схоже, багато різних етнічних спільнот поєдналися, і ми почали з цим гратися. Зробили каскадні тераси і створили ось цей прохід на початку для того, щоб таке спільне було бачення. Ці
нові мерії, вони або громадські центри, вони зовсім не такі. Це як центр надання послуг адміністративних. Раніше мерія була великий атріум, що зайдеш і думаєш, як би звідси вийти. А от тепер заходиш в центр надання адміністративних послуг і думаєш, ага, тут зручно, тут можна спілкуватися, можна і свої проблеми вирішити, і з громадянами побачитися, іншими, і взагалі провести добрий час. І ось тут ми змогли створити таку громадську площу і надати додаткові програми до мерії. Так, офіси все одно залишилися, але вони десь там далеко позаду. Створивши нову форму діалогу з громадою, де ви можете зустрітися із членами міської ради, провести спортивні якісь заняття, зарядку спочатку, там громадські події, концерти, майданчик дитячий, ну і інші тимчасові або постійні заходи. Коли заходите в цю будівлю, є відкритий простір, але там багато функцій. Там басейн також пов'язаний з громадським простором. Люди йдуть по своїх справах, бачать, ага, тут ще можна повернутися і в басейн. А також на вулиці є такий фермерський базарчик. Тобто є і зелені, і фрукти, і овочі, і сонце є. І є частина більш широкої громади. Тепер місто попросило нас подивитися на генеральний план навколо цієї території, будівлі. Це цікаво. Ще один проєкт має подібні виклики, але іншим способом. Це глобальна штаб-квартира Siemens в місті Мюнхен, Німеччина. Це музейний район Мюнхена. Ми взагалі Мюнхен мало знали на початку цього конкурсу, але дізналися, що, і це вразило, що дуже багато двориків таких у Мюнхені. Можна зайти і побачити у кожного дворика свою ідентичність і багато особливостей. І якщо хочеш побудувати штаб-квартиру Сіменса, ядро індустрії Німеччини, треба зробити цю будівлю для людей. І зробити це інтегрованою частиною Мюнхена. Тобто, просунути, запросити ідею, об'єднати людей з будівлею. І ми це зробили, створивши офіс, спланувавши його, дозволивши людям проходити через дворики, тобто стати частиною будівлі насправді. Це відкрита будівля, просто звичайні громадяни можуть ходити там. Так, якщо треба, заходять і в рецепцію, і свої справи вирішують. Але це частина ребрендингу Сімоса, що вони просто відкриті для людей, в тому числі і для співпраці. Гіперглобальний такий аспект, соціальні мережі, це зовсім інша спільнота. В інтернеті все таке. Але ви бачите, як люди Мюнхена взаємодіють з Сіменсом. Зовсім інакше, ніж було колись раніше. А також ще один проєкт. В інстаграмі з усією славою ця тема може стосуватися більше молодої аудиторії. Молода аудиторія – це люди, які багато навчаються в університетах. Це університет. В центрі міста у нас є ця ділянка і це частина університетського містечка, де, ми так сподіваємося, багато молодих людей будуть проводити свій час. І тут, там річка, і багато дерев, хоча і річка чутна, тому багато звуків, і нам треба було
з одного боку закрити цю дорогу, з другого відкрити простір для людей. І як, враховуючи ось це і оце, зробити трикутник громадського простору, а залишити собі рівносторонній трикутник, який потім допоможе нам спланувати новий університет Колдік. Нова територія для міста, не тільки сама будівля, але заходиш всередину, дуже важливо зробити його інтегрованим, поєднаним з містом навколо. І атріум побудований так, щоб був відкритий, коли заходиш, але всередині будівлі атріум рухається, створюючи цікаві простори і вид на різні частини міста. А також план базується навколо діяльності. Є периферія, є центр, тут всі рухаються, щоб кави попити, бо кафе на горі, на даху. Чи йдеш вгору, чи йдеш вниз, можеш бачити людей на відкритих ділянках, а є також проміжні простори навколо. Таким чином по всій будівлі є доступність, і ви бачите, хто де є. Отак заходиш, а всі відкриті майданчики, столики, і люди завжди там сидять, працюють. Я трошки швидше піду, бо в мене ще слайди є, але на цих зображеннях можна бачити, що для різних людей різні простори, але всі вони поєднані зовнішніми зонами або з внутрішнім простором, який є каскадним і веде до небесного світла. Цікаво, знаєте що? Коли ми перемогли цей конкурс і мер промову робив, він сказав, в цьому трикутному будинку дуже важливо сказати, що це насправді відображає трикутник Данії. Хоча ми про це далі не подумали під час конкурсу, але насправді це є територіальний трикутник цього району. Так трапляється. Наступний проект також мерія. Кіруні, це на півночі Швеції. Це великі частини міста будуть рухатися в іншу сторону, бо це шахтарське містечко. Бояться, що шахти настільки великі, що місто може піти під землю. І оцю частину рухають в інше місце, включаючи мерію. Арктика, сніг з вересня по травень, грудні повна ніч, а червень і липень повний день, 24 години світла. І тому це впливало і на матеріали, і на форму. І стара вежа годинникова мала перейти з старого будинку мерії до нового. Тут ми є сьогодні, а тут, отам є мерія сьогодні, і треба на 3,5 кілометри змістити мерію в інше місце, на нове місце. Коли про це думаєш, це робиш, як створити нову мерію, яка підійде людям? Програма проста. Адміністрування, а потім громадський простір. Ідея така. Поєднати публічний простір і робочий простір, три входи в будівлю, перемішати все по поверхах для того, щоб створити і офісний простір, і погляд на місто. Ну і в процесі занести дуже багато сонячного світла, створити цікавий простір, громадський простір іншого кольору.
який буде найвищий над містом, над тими, хто приймає рішення, навіть має бути громада. І чудовим натхненням буде те, що вони там в шахтах пиріт, цей мінерал, добувають, він має певний колір. І ви можете бачити тут, що є і громадський простір, і ці простори, вони вирізані, як в шахті. А ці простори – це камінь, з яким вони так багато років працюють. Це результати, ви можете бачити. Стару вежу, відкрите планування поверхів, громадський простір на горі, адміністрація навколо. І коли заходиш в цей громадський простір, дуже зрозуміло, де є що. Відкрита зона для зустрічей в центрі. Рухаєшся вгору і бачиш кафе і інші зони для громадськості з дуже гарним виглядом. Ось чому люди хочуть прийти і подивитися, стати частиною нового досвіду. Останнього року ми перемогли, минулого року ми перемогли великий проєкт за межами Парижу, офісний блок, 65 тисяч квадратних метрів. Частина цього нового перебудування, того, що вони будують для Олімпійських ігор 24-го року. Тут наша ділянка біля залізниці. І ми думали, дуже цікава ідея інтеграції природи і відчуття навіть не міста, а села, хоча Віль – це місто, але воно поєднує природу і місто Франції. Тобто природа і розуміння, що природа і місто розвиваються разом. Чому це важливо? Важливо тому, що така велика будівля потребує взаємодії з оточенням, а інакше ви, як компанія, не модернові, якось відокремлені. Тобто, таке містечко має дві площі. Ось одна більше і менше, ну і вулиці, які проходять з цих лаза. Такий от силует дахів став формою будівлі, а висока церква або висока точка цього селища стала, ну, залишилася іконною будівлею. От ви бачите відкриті земляні рівні і потім більш високі поверхи. Ще одна сторона – природа. Тут ми дивимося на різні аспекти природного оточення ділянки і намагаємося це використовувати, реалізовувати разом з цими поглядами на оточення, поєднані з різними можливостями взаємодії з природою назовні. Створення нових таких особливих функціональностей і як поєднувати ці два світи. Ви бачите, що план досить відкритий, вкрай відкритий, також розмаїтний в різних аспектах. Тут маленький кліп, який це покаже. Місто, природа, народ, офіси і громадськість. Природа і місто. Це і село Асан-Діні.
це унікальне місце. Ви знаєте що? У мене ще один проєкт є. Але після того там будуть і напої, то може потерпіти трошки. Я думаю, цей проєкт побудований з багатства. Я не знаю, пам'ятаєте, відбулася серйозна фінансова криза, і не тільки компанія, ціла країна збанкрутувала, все зупинилося. Все стояло певний час. І ми довго чекали, чи треба було довгий час в Ісландії, про Ісландію йде мова, розібратися, що робити далі. Знаєте, що забув сказати? Це Ісландія. Країна ж дуже далеко на північ. І ось тут ми нарешті почали діалог з кимось відповідальним, знайшли людину, яка за щось відповідає. І вирішили, що цю будівлю треба завершувати. Але вона повинна бути не для декількох, а для всіх жителів Ісландії, для Рейкявіка, для майбутнього Ісландії. Я думаю, що тут хвиля якраз і символізує повну зміну призначення будівлі. І вони таки прийняли рішення, що ця будівля не закінчена для багатих. Вона тепер буде закінчена, навіть якщо країна на межі банкрутства, але з іншим призначенням. Ісландія – країна екстремального клімату через природні умови. Зимою можна отримати аж одну годину світла і майже повністю цілий день, цілу ніч світло влітку. Як з цим працювати? Сама природа, вона дуже сувора, але також дуже прекрасна. Ми надихнулися цим базальтним каменем, скелею. І тому подумали, що, можливо, ця вежа має бути відображенням природи, ідентичності цього міста, Ісландії. Ми працювали з ісландськими і датськими художниками. Вони запропонували нам ідею фасаду, ми спільно по ній працювали, надихнулися, по суті, цим базальтним каменем. Ми хотіли, щоб ця будівля певним чином відображала, показувала природу оточення. Ідея така. Будівля має шокувати протягом дня, як гора, в яку не можна навіть потрапити. А ввечері, вночі, вона має відкриватися, засвітлюватися, м'якшити. Трьохмірний такий фасад, такі панелі 90 см на 2 там з лишнім метрів, і вони створюють дуже особливу атмосферу. Ульф хотів зробити дуже велику картину, і він подивився на різні моделі, як це можна відобразити. Тобто це стало таким твором художнім, картиною на фасаді. Я думаю, також це надзвичайно красиво, хоча протягом дня подивишся, і вона якась сувора, кам'яна картина, а ближче підходиш, і вона якась людська в масштабі. Вона віддзеркалює оточення зовсім інакше, зблизька, в порівнянні з тим, як здалека, бо зовсім по-іншому відбивається ландшафт. Здалека це такий жорсткий об'єкт, а зблизька
м'який, а ще підвечір, та ще й прозорий. Це став культурний центр. На даний момент мало бути частиною нашого проєкту порту. Ще один портовий проєкт. Але ідея, що цей театр не для багатих, як думалося спочатку, що тільки багаті дуже дорого мали заплатити, щоб туди дістатися. Зараз це для всіх. Концертний зал має бути відкритий, і всі зони навколо цієї будівлі, вони відкриті. Там, якщо не рахувати технічні зони та офісні приміщення, фоє і зали, вони повністю відкриті для громадськості. Я думаю, це дуже важлива культура концертного залу. Цікавий проєкт цей такий, що він створює дуже багато діяльності для громадськості не тільки навколо будівлі, але і всередині будівлі, де у вас є клімат дуже холодний, і люди йдуть туди, де вони можуть знайти прихисток, і там, де вони і отримають спокійну тиху атмосферу, теплу, та вони ще й спілкуватися починають і створюють різне використання цього простору різними способами. Це стало домом, місцем проведення багатьох видів діяльності, які, звичайно, в концертному залі не відбуваються. І не тільки на фасаді, але заселили цю будівлю жителі Ісландії. Тому чудові простори, великі будівлі, так. І діяльність дуже цікава. Але це те, що є надзвичайно важливим, коли є така можливість. Ви вийдете за двері і ось це побачите. Майбутнє міського розвитку тут для створення просторів. Не передбачив вони діяльності для людей Києва, для жителів Києва. Це дуже важливо для того, щоб місто стало успішним. Вам потрібна широка взаємодія, спільне володіння. Три слайди, які я хочу залишити вам як останні думки. Треба всю цю інформацію, яку ви прослухали і поєднали, тепер застосувати. Я прошу, щоб ви подивилися з нової точки зору. З глобальної стратегічної позиції Каракпана, геополітичний футурист, говорить, уявіть собі, що світ – це тіло. Вважайте, що це скелет. Це наша транспортна система. А це наша судинна система, тобто енергообмін тіла. Це наші системи подачі енергії, забезпечення енергії. Уявіть собі, що це нервова система тіла, тобто наша комунікаційна інтернет-система. Ми є частиною однієї системи, один світ. І нам треба думати цілісно, коли ми проєктуємо. Тому що жодна професія не має достатніх знань для того, щоб стикнутися і вирішити виклики сталого міського розвитку. Інновація та винаходи будуть походити із вашої команди в вашій громаді. Дуже дякую.